Роздають зараз кожен день, випускається з волонтерами нашого простору. Територія волі. Бойові листочки. Кожен день він є. Я перепрошую, ще до спільної справи ви не маєте відношення? Абсолютно, більше всього. Я поважаю хлопців, які в вільній справі, але я знаю Донарюка як провокатора. Це спільна справа. Це громадські організації, які будуються на горизонтальних зв'язках і на спільноті. Це важливо. Тому що в нас немає ні лідера, скажімо, якогось, чи вождя, чи в нас якоїсь горизонтальної структури. Кого? І те, що Майдан зараз є, Майдан впихнути в якусь структуру неможливо. Тому що це самодостатня, самоорганізовано, найвищої форми самоорганізації структури. І зробити її вертикаль, горизонталь, це, знаєте, обтекрижити, тому воно вилазить отак. Ніхто не може її очолити, тому що, ну, скажімо, відповісти можна. Неможливо. Просто напросто. Тому що це самоорганізація, яка повинна бути. І ми повинні з вами на місцях робити самоорганізацію і піднімати тих ядрово тих людей. Зрозуміло, ви не звертаєте уваги на тих, хто, скажімо, там сидить на дивані і тільки стогне. То не наші люди. Наші люди – ті, які готові до змін. І якщо ми створимо цю меншість, є вислів такий, не пам'ятаю, хтось із наших філософів сказав, що меншість повинна повести за собою більшість, але більшість ніколи не захистить меншість. Це завдання меншості. А Ісус говорив, що мати не 30 тисяч воїнів, а 300. Можна повірити, так? Так, так, так. От такі справи. Ви взагалі зараз, от я бачу, стоїте, проблеми, представляєте інтереси людей, так? Ну, я свої власні інтереси представляю, я скажу, ні, ну чекайте, я роблю те, що я можу робити. Треба було Руслана просила вночі стояти, ми стояли вночі з сином і дочкою. Сказав, треба, бачу, їсти треба було варити, притягнули ми кухню, почали їсти варити. Ми трошки заспокоїлися, побачили, що вроді би вже можна щось людям розказувати. Пробуємо щось розказати. Якщо комусь корисно буде, я буду дуже вдячний, що ви використаєте наш досвід. Якщо ви знаєте щось краще за нас і більше, будь ласка, діліться досвідом. Ні, це добре, що ви показали, розказали те, що треба. Ми собі думали, вибрали президента, одна треба президента, треба лідера. Всі шукають лідера. Треба зробити так, щоб ми його тримали на крючку. На роботі. І причому це починати треба з самого низу. Я вам скажу, от зараз ми самооборону робимо на місцях. Що ми перше робимо? Ми зараз будемо посилати свої, скажімо, представників в судові органи, в прокуратуру, і вони будуть моніторити її. І кожен раз ми будемо розказувати хлопцям, а для чого це? Для люстрації. Понимаєте? Потім тільки щось вже оці перші територіальні громади, які створені, що вони зробили? Вони витребували паї, які не розподілені, так? Виявляється, їх сільський голова там за взятку відрок, непонятно кому. Да. Далі вони заборонили вирубку лісів. А з лісами дуже велика проблема. Значить, ми звернулися в лісхоз себе на місці, так? Ну, ми живемо в лісі практично, так? Піврайону. Так от вийшло, що лісхоз з радістю до нас звернувся, хлопці, накінець-то хоч хтось зацікавився. Давайте щось робити. Виявляється, що лісхоз отримує рознарядку з міністерства. І їх заставляють зараз вирубувати 8% лісів в рік, а дозволено 1.5%. А роблять ліс по чорному. От питання, я живу на Волині. Що чим більше, каже, ми вирубимо, тим більше збитків для лісхозу. Тому що вирубає лісхоз, вивозить лісхоз, а все йде вона через приватні структури міністра. От вам і корупція, і от вам всі речі. Наша, можна питання? Я 6 років судили мене. Один з перших вас побачив, підійшов. Я хочу піти до афганців. Мене... Я вас дуже поважаю як людину, як патріота. Давно знаю. Трошки компрометують. Питання не в якому разі не робіть. Ярмолинцях вас знаю, давно знаю. Я знаю багато людей. Народ України знає вже там, і він давно працює. Чого так слабо? Чого так само сільський голова, як торгував землею, так і торгує? Це твоє питання. Да, це моє сільський голова це робить. Якщо я зараз можу потягнути те, що... Там вже є ваша організація. Стоп, чекай. Свої на місцях свою? 15 чоловік. Тільки наскільки вже Козинець не голова спілки підприємців. Я ініціював питання про те, щоб його знати.
Тут не питання, то ваші проблеми. Я що повинен ним чекати? А що я повинен за вас робити вашу справу? Ні, не треба, ми працюємо самі. А то питання до вас, чого ви слабо працюєте? Ви специфіків. Ні, я вибачаю, тільки саме, як я скажу, от в мене на подвір'ю. Тож гнатися з одного кінця України в другу, там навіщо це? Так, з претензією до людини, що в нього на подвір'ю нагадано, пардон. Я можу взяти на себе, от була перевірка. Дати досвід, може. Хотів би просто трошки якусь... Я по підприємництву маю певність, скажімо. От моральну підтримку я у вас був буквально 4 дні назад. Так? Так. Зараз ми створюємо свої за інсом оборони, у вас і на місцях, і вас зробили все на місцях. Я можу взяти на себе тільки якусь частинку роботи. Да? Зрозуміло, що ми там 50 чоловік чи 70 чоловік в місті не зробимо революцію. Правильно? Тобто чим більше нас будете, тим більше сильніше ви будете. Іншого немає. Які проблеми? Тобто, якщо ми розподілимо, з кожен візьме так, як на Майдані. Структурувати. Да. І не питати, що робити, не а кожен буде хватати за що. Людей, ну, скоріше по Україні, зв'язки тісні. А можна пораду невеличку? Дивіться, у вас вже такі є досвіди, напрацювання, да? Вам є що з людьми що сказати і чим поділитися. Не могли ви відкрити сайт? Це недорого, це $100 стоїть відкриття сайта. От Римі Старосельківської, так? І ви робили просвітницьку роботу? Є, так? Сайт «Правовий простір». Правовий. Правовий. Ми запускали кілька разів ті самі вільний простір, все, але рук не вистачає. Я вам чесно скажу. У нас було 3 спроби сайти запустити. У нас була спроба 2 рази. Газету ми свою випускали. По 2 роки випускали, а потім не витягували, чесно вам скажу, які. Бо практично неможливо. Зараз, розумієте, я вам що кажу. Хорошо, давайте тако, сьогодні. Не хочу там багато розказати, але зранку приїхав, дрова треба було завезти на кухню, супроводжати. Треба було уніформу договоритися купити для сотні. Треба було, скажімо, на місці, бо я тільки вчора вночі приїхав, розібратися з деякими питаннями побутовими. Потім виявилося, що треба було підвести нашим хлопцям, які були під Подільським судом. Оце сьогодні там кипіш влаштовувало 14-15 сотні афганців, це ті, що ми кормимо їх. Поїхав туди, потім приїхали, там кілька зустрічей знову ж таки було, і потім прийшов до вас. Питання, а ще дівчата просять щось написати в газету, яка слабенька, тому що ми її самими своїми руками, от, знаєте, 15 хвилин є, щось написав. Понимаєте? Тобто те, що ми можемо, то й робимо фізично. І слава Богу, я вам скажу, що на цьому Майдані, що він стоїть. Да, якби ми за перший день скинули нафіг цих, вибачте, що так кажу, тих і 3 голови поставили, ми знову через кілька років приходили б і знову готували. А так ми знайомимося, ми контакти маємо, ми структуру вибудовуємо, ростемо, вдосконалюємось, вчимось. Да. Так що це дуже велика школа, і оця січ, яка тут зароджується, її треба, знаєте, анекдот такий, чули чи ні, новий народився на Майдані, що вже Україна вийшла на перше місце по всіх показниках, вже євреї всі потікали в Україну, вже Європа, там Китай і Росія, і Америка просяться з Україною в Союз, а Майдан до сих пор стоїть. А Майдан що? Стоїть до сих пор. Тут вам, по всіх областях, по всіх сотнях обласних, теж це от не вам, обговорюють. Нам. Нам, так. Да. Ні, ну ви маєте опит. Треба ділитися отут. Кожен тут з нас має на, щось своє. Ці люди зв'язки. Олександре, запитання можна? Ми спільно ТВ у прямому ефірі. Дякую. Питання таке. Ви сказали, що створюється у вас сотня самооборони. Сотня вже створена. Вже створена. На Майдані. 38 сотня. Але ми зробили знову ж таки горизонтальні зв'язки і вертикальні зв'язки. Ми зробили загони самооборони на місцях. В Славуті, в Нетішині, зараз в Острозі робимо в Ярмолинцях, в Запоріжжі, в Грузинці теж цікавляться цим питанням. І ми їх прив'язуємо до цієї сотні. А сотні, яка є зараз на Майдані. Так. Таким чином ми автоматично отримуємо горизонтальні зв'язки між собою, і ми отримуємо вертикальні зв'язки. Тобто людина, яка їде на Майдан, чи навіть не на Майдан, наприклад, треба буде допомогти, наприклад, Кіровограду, там, чи Запоріжжю, чи Львову, наприклад. Да? Є команда, поступила, що 38 сотня передислоковується в Львів. Людина знає, що вона прикомандирована до цієї сотні, і вона знає, куди вона їде, вона знає свого командира, і вона вже знає своє завдання. Тому що зараз що відбувається? Клич Майдан, хто при сотні, да, він знає, куди прийти. А решта людей просто приїжджає і чекає команди, куди рвати, що робити, розумієте? Тобто ми виходимо на порядок на вищий рівень.
Перше. Друге. Людина, яка живе, наприклад, в тому самому Нетішині, і вона готова допомогти. Скажіть, будь ласка, кому вона буде довіряти більше? Своїм людям, яких вона конкретно посилає на Майдан і його конкретно фінансує, так? Бо вона сама поїхати не може. Чи вона абстрактному Майдану буде більше довіряти? Тобто завдання громади забезпечити певну кількість людей, як колись козацтво, ну, і коли, скажімо, там от така, скажімо, вони, ну, добровільна армія була, вона була забезпечена громадою. Тобто ми отримуємо живу, горизонтальну, вертикальну, структуровану модель. А скажіть, будь ласка, на даний час оці структури, які є на місцях, наскільки вони є, ну, яка їхня приблизна, ну, в середньому, в чисельні, скільки це є? По 10 чоловік, по 20, по 100, приблизно, щоб уявити собі. Бажаючих багато. Ми тільки дали оголошення, зараз в одному місті у нас більше 100 чоловік бажаючих, в іншому місті порядка 60, по-моєму, заяв, 60 лишніх заяв. Ну, тобто це майже повноцінні сотні на місцях. Ну, так, повноцінні сотні. Зрозуміло, що не всі з них можуть бути на Майдані. Але ми будемо ротацію не будемо робити. Тобто передбачається якась ротація, коли люди з регіонів будуть. А скажіть ще таке, будь ласка, дайте, будь ласка, якісь, ну, координати, контакт, наприклад, нас хтось слухає зараз, або буде пізніше переглядати, ну, наш цей запис. А куди людині звертатися? Наприклад, вона приїхала на Майдан, як знайти от конкретно вас, вашу сотню, керівників вашої сотні, чи, можливо, вас безпосередньо? Ну, давайте так. Ми знаходимося в районі Стели, між Стелою і консерваторією. Там стоїть червоний автобус, якого добре видно з консерваторії, з боку червоної консерваторії. Там є у нас там штаб 38-ї сотні. Мій телефон 067-382-33-56. Повторіть, будь ласка, ще. 067-382-33-56. 067-382. 382. Да. 33-56. Олександр Супрунюк. Добре, дякую. Ще доповню, що щоб пройти до червоного цього автобуса, це вхід КПП біля IT-намету. Так, це наш так званий афганський або військовий сектор, де знаходиться 14, 15, 8 сотні. Потім там кілька взводів, два взводи афганців, взвод десантників і наша 38 сотня. Тобто ваша 38 сотня, вона є окремо від афганців, від десантників? Ну, це така сама, такий самий підрозділ. Ми змушені були зробити, скажімо, хоча ми, мабуть, повинні були зробити одні з перших, але так виникло, що ми займалися тим, що ми фактично виконували роль тої самої сотні, але крім того, ми мали кучу ще своїх зобов'язань, бо треба було цілодобово годувати людей, ми до сих пор годуємо цих людей цілодобово, а не мали статусу сотні, і були певні питання і проблеми. Тому що ми, от, скажімо, коли вирослася така модель, ми зробили 38 сотню. Супрунюк. Супрунюк. Ясно, зрозуміло, дякую. І ще скажіть, як на рахунок вільного простору, чи розвивається, наскільки він є вільним і наскільки він є обширним на даний час, як ви сказали? Він вільний настільки, наскільки людина вільна. Якщо людина сама в душі вільна, то і для неї це вільний простір, це комфортне середовище. Це не якась надбудова, це не якісь, скажімо, там штучна структура. Це середовище, в першу чергу, якому комфортно нам. В першу чергу я робив його для себе. І так само ті однодумці, ми всі робили його для себе. А коли ти робиш для себе, то відповідно ти робиш і людям. Ясно, дякую. І наостанок, скажіть ще два слова ексклюзивно для Спільно ТВ. Що би ви могли побажати нашим глядачам, хто нас зараз дивиться? Я не хочу побажати. Я знаю і переконаний, ну, сказати, тому, передати. Ми побудуємо ту країну, яка нам потрібна. Добре, дякую вам. Дякую вам. Я отам з Волині.